Є ось така солодка з апельсиновими цукатами, і я додала до неї каєнського перця. Начинки у її цукерках найрізноманітніші. Проте у самому шоколаді всього 3 складники. Це є основа для натурального шоколаду. Пропорції на 100 грам шоколаду, 50 грам тертого какао, 25 грам какао-масла і решта йде під солочувач. Щоб шоколад був солодким, Надія додає в нього цукрову пудру або мед. Це в мене м'ятний. І він додає особливого такого смаку самому шоколаду. Надія готує і дієтичний шоколад з керобу, який узагалі не потребує підсолоджувачів. Це такий порошок. Він теж таких, таких як какао-боби, вони такі стручки, рожкове дерево, і він солодкий на смак. Я беру какао-масло і дуже дрібно його нарізаю, для того, щоб його не перегрівати, і воно не втрачало свої корисні властивості. Надія розтоплює інгредієнти на водяній бані. Розповідає, готувати шоколад вона навчилася сама, без спеціальних курсів. Я це все якось так поступово, по чуть-чуть, сама все пробувала, і це була така в мене вечірня медитація. Каже, в інтернеті є багато рецептів, проте Надії подобається вигадувати їх самій. Ідеї народжуються спонтанно. Трошки я перегріла, але це верхня межа 50, і потім нам треба її охолодити до 32 або 27. А зараз найцікавіше. Апетитна маса у руках Надії перетворюється у плитку шоколаду. Перша моя шоколадка, вона була в лоточку, і вона була саме смачна для мене. Далі простір фантазії. Горіх, ізюм, те, що ви любите. Шоколад у холодильник, а поки він застигає, Надія за чаєм розповідає. До свого захоплення прийшла через проблеми зі здоров'ям. Робота за комп'ютером, я їла багато солодощів, дуже багато солодощів. Бухгалтерка за освітою, вона шукала для себе корисні солодощі і справу для душі. Я хотіла повторити магазинні солодощі, такі як Баунті, як Ліщина, нам всім знайома. Від магазинних цукерок надані відрізняються не лише невеликим складом інгредієнтів, а й коротким терміном зберігання – усього 2 тижні. Адже першим її солодощі дегустує 5-річний син. Там італійський шоколад, він солодкий, там вершки кокосові, пластівці. Її мрія – власна шоколадна дегустаційна майстерня. Таке місце, щоб люди могли прийти за моментом. Надія каже, у її житті були часи, коли хотіла залишити шоколадну справу. Проте щоразу поверталася знову, щоб втілити чергову свою ідею. Всі мої солодощі це про вихід з такої глибокої темної ями особистої. І це класно, тому що я зараз почуваю себе щасливою.